Свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається то, хто послав мене. Вернули 72 з радістю, кажучи, Господи, і біси коряться нам за Твого імені. Він сказав їм, я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю силу ворожу, і нічого вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус радів Духом Святим і сказав, прославляю Тебе, Отче, Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Вернулись 72 з радістю, кажучи, Господи, і біси коряться нам за Твого імені. Він сказав їм, я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми знаємо і знаємо, що також диявол є у цьому світі. Бо дехто з філософів, дехто з визначних людей заперечує існування диявола. Насправді він є, він існує. Саме слово «диявол», воно походить з грецької мови «діаболос», що у перекладі означає «той, що ділить». І дійсно, якщо роздумати над нашим життям, то всі сварки, все починається з того, щоб поділити людське серце. Наприклад, я маю якусь добру думку, тут диявол мені дає другу думку, починається битва, зробити чи не зробити. І ти починаєш, якщо послухаєш його, ти починаєш ділитися, бо ти зробив зло. Тоді ти відходиш від Бога, ти відходиш від світла, ти відходиш від любові, стається поділ. Ще більше, що диявол воює в сім'ї. Це є сім'я, для нього це є ворог номер один. Ісус Христос вибрав сім'ю, щоб прийти у цей світ. Показав, що сім'я – це є святе. Через сім'ю народжується нове життя. Через сім'ю народжується надія, любов, віра приходить, тому що народжується нове життя, народжується образ і подоба Божа, народжується храм Святого Духа, приходить людина у світ, і це і найсвятіше. І бачимо в теперішньому суспільстві, що диявол воює проти сім'ї, що він знищує християнські цінності, що він знищує те, що є найцінніше, і він ділить. Також ділить, які сім'ї вже прожили і багато років, але також вносить роздратування, вносить непорозуміння і розділює. Якщо взяти по статистиці, то, напевно, більшість, ніж 50, певно, до 70%, що зараз на даний час розлучується. Тобто люди, які пообіцяли жити, які сказали один одному, що люблять один одного, вони розходяться. Чому? Тому що диявол працює. Працює, а ми його слухаємо. Ми завжди повинні контролювати за своїми думками, бо все приходить через думку. Завжди себе запитувати, Господи, а чи я буду подобатися Тобі, якщо я зроблю це і це, що прийшло в мою голову? І собі відразу співставляти з Божими заповідями. Чи я нарушу Божу заповідь, чи я нарушу Божу любов, чи я переступлю через неї? І тоді, якщо ні, Господи, це є не моє, забери від мене, Ти господар мого життя, Ти краще знаєш, що для мене потрібне. Дай мені те, що я найбільше потребую. Нехай буде воля Твоя. Бо диявол завжди приходить до нас дуже гарний, дуже добрий. Він завжди вдягається в найкращі думки. Він вдягається все найкраще. Як то кажуть, підносить все найкраще, щоб ми сприйняли його. Однак ми завжди повинні бути обережними. Ми завжди повинні молитися і бути з Богом. Вірити, тому що
Чи вистачить тільки вірити? Напевно, що не вистачить тільки вірити, бо в Святому Письмі читаємо, що і диявол вірить і тремтить. Тобто і він вірить, що є Бог, і тремтить. Замало вірити, але потрібно жити з Богом, потрібно жити в Бозі, потрібно пам'ятати про Божу присутність в нашому житті. Наш день повинен починатися з першої думки, яка має линути до Бога. Навіть лежачи в ліжку, відразу: «Господи, Ти знову торкнувся мого серця, Ти дав мені знову новий світанок, Ти дав мені новий день, поблагослови мене, поблагослови моїх рідних, всіх тих, кого я зустріну протягом цього дня, будь зі мною, Господи. Дякую за цей день, я приймаю його як Твій подарунок і буду старатися прожити його як найкраще. І цей день, Господи, я йду в ім'я Твоє, у ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь, ім'я Ісуса Христа». Бо це є дуже важливо, йти в ім'я Ісуса Христа, бо читаємо, що вернулися 72 з радістю, кажучи: «Господи, і біси коряться нам із-за Твого імені». Ім'я Ісуса має велику силу. Саме ми молимося Ісусову молитву, коли ми промовляємо ім'я Ісуса. Бо коли промовляємо ім'я Ісуса, то і біси тремтять, про що ми читаємо також і в Святому Письмі. Ім'я Ісуса є святе. Тому дуже важливо є починати цей день, ідучи в ім'я Боже. Бо якщо ми маємо, для прикладу, якусь проблему, ділимося з кимось, хтось каже: «Слухай, ти маєш ту проблему, я знаю чоловіка, який може тобі допомогти. Підійди до нього, скажи, що ти від мене». І ця людина йде в імені того чоловіка до іншого і каже: «Я прийшов від того і того, він казав, що ви мені поможете». І ця людина допомагає. Бо ця людина має авторитет, в який прийшов цей чоловік. А тут наскільки більший авторитет має Ісус Христос? Наскільки більше Його ім'я є святе? Отож, будьмо з Богом, не біймося нічого, як каже апостол Павло: «Коли я з Богом, то хто проти мене?» Будьмо з Богом, і нехай Господь Бог нам допомагає витримати у доброму до кінця нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!